Мала бджілка, але й та працює. У родині Троянів на подвір'ї поруч зі звичайними вуликами стоїть ось такий дерев'яний будиночок. Господарі жартома називають його лакшері-помешканням для бджіл. Вони залітають сюди в спеціальні отвори і приносять не лише мед. Звичайно, на перший вид домик, але в ньому знаходяться сім'ї бджіл, які допомагають людині, якщо лягти на цей лежак, допомагають лічитися від будь-яких болячок, які людина знає. Насамперед, треба вірити в це, що ми дійсно воно допомагає. Як показала практика, дуже і дуже ефективний спосіб. Навіть вернемося до нашої бабушки, яка почала відпочивати тут обідом по одній годинці і забула таблетки пити від тиску. У кожному вулику може перебувати до 50 тисяч бджіл. Але процедура безпечна. Бджоли не потрапляють всередину будиночка. При цьому аромат, звук і вібрація наповнюють простір усередині. Саме це, за словами господаря, і створює лікувальну і занурюючу в сон атмосферу. Втім, варто зазначити, наукових досліджень ефективності цього методу немає. Якщо лягти на цю поверхність, якщо ми бачимо рівна поверхність, людина лягає, гніздо знаходиться сантиметрів 10 від людини, воно повністю людину проникає. І людина розслабляється і лікується від будь-якої болячки, те, що я вже казав. Вперше поспати на вулику в компанії з бджолами спробував Олександр Лізенко. Говорить, ефект дійсно є. Перший раз я в такому домику слышав много разів, але ніколи не приходилось в ньому побувати. Ну, дійсно, вийшло розслабитися. Знаходясь перед цим 2 години за рулем в дорозі, то і усталость ушла. Такий апідомік користується попитом серед сусідів та знайомих родини. Господарі коштів з них не беруть. Віталій каже, перш за все хотілося зробити приємно своїм близьким – дружині, батькам та сватам. Особливо ж цей будиночок полюбив маленький син подружжя Артем. Юлія Хаврель, Павло Бардиш, телеканал «Центральний».